Працівники знімають наліпки з вітрин продуктового магазину на площі Петефі в Ужгороді. 4 травня на керівника закладу був складений протокол за відсутність технічного паспорту розміщення вивіски, каже начальник управління муніципальної варти Юрій Станко. Даний протокол йде на адмінкомісію, адмінкомісія вже вирішує суму штрафу. Штраф йде від 850 гривень до 1700 гривень. Тобто адмінкомісія вже винесе остаточний результат. Вивіску та колір фасаду закладів в історичній частині Ужгорода слід погоджувати з міською радою та ОДА, розповідає головний архітектор міста Олег Боршовський. Їх зобов'язали зняти з вітрини те, що вони понаклеювали на вітрини. Друге питання, сказали сам порядок розміщення вивісок, розташування вивісок по місту Ужгороду, як воно має бути. Вони мають подати нам технічний паспорт вивіски на погодження. Крім того, щодо фасаду, ми, коли вони перше приходили, запропонували, що вони мали розробити паспорт упорядження фасаду і погодити в нас і в управлінні охорони культурної спадщини обласної державної адміністрації. Вони цього не зробили. Ми їх зобов'яжемо перефарбувати в той колір, який буде погоджений. Бізнес, ми запустилися, ми старий фасад просто освіжили для того, щоб, скажімо так, оновити його, і чекаємо подальших вказівок, що нам треба поміняти для того, щоб ми були в архітектурному ансамблі всього міста, центру. Так, ми, як тільки нам скажуть, в який колір все перекрасити, ми зразу красимо. Наразі ми будемо міняти вітрини, приніше заміняти плівочку, да, як нам порадили, сам колір прозорий буде. От це перше, що ми вже можемо зробити. Ну і чекаємо наступних вказівок. Положення про порядок розміщення вивісок в Ужгороді є обов'язковим до виконання, говорить юрист Олександр Волосянський. Не було прецедента, щоб хтось оскаржив його, або, тобто, багато хто просто за нього не знає, але незнання законів не звільняє відповідальності. Треба з ним ознайомитися, треба, щоб управління архітектури більше доносило до населення, до підприємців, що є таке і як правильно встановлювати вивіски в Ужгороді. За словами начальника управління муніципальної варти в Ужгороді Юрія Станка, впродовж 2019-2020 років за відсутність технічного паспорту встановлення вивісок на підприємців у місті склали понад 200 протоколів. Андрій Андрусяк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.